Чимало українських міст та громад заборонили діяльність УПЦ Московського патріархату. Ми вирішили запитати у лучан, чи потрібно заборонити Московський патріархат у Луцьку і на Волині. Вважаю, що потрібно. Чому? Тому що в нас є своя держава і має бути своя церква. Українська церква. Я вважаю, що в нас повинна бути українська церква. Тому що ми українці і в нас має бути підпорядкована церква тільки українському патріархату. Я вважаю, що це залишилася ще одна ланка впливу зі сторони Росії. Ось ну і взагалі історично спочатку ж був Київський патріархат, Києво-Христова Русь і Московія. Тому повертаємося до своєї історії. Я рахую, що дуже потрібно, навіть на часі. Тому що Московський патріархат, він якби лобіює інтереси Росії, а це ще під час війни в такій ситуації, це неприпустимо для українського народу. Вони підтримують війну і до українського народу ставляться зовсім, так сказати, ну, нічемно. Не то, що нічемно, дуже. Ну, не можна їх. Я б забрала всі лаври, всі церкви і взагалі вигнала б їх за один день. Московського патріархату на Україні не повинно бути. Але в такий період, коли йде війна, натуральна війна, категоричними методами не можна рубати. Бо скривати нема чого. Є багато прихильників серед населення Московського патріархату. Визиває всередині протести в людей. І так люди в зв'язку з цим мають гнів, мають ненависть. Це збудить конфлікти в громадах, в селах, в містах і так далі. Категорично не треба вести пропаганду таку, щоб люди усвідомлювали і самі переходили. Це йде, і воно йде, і це позитивно йде. Самі переходили, відмовлялися від священників, відмовлялися від літургій і переходили на Українську православну єдину церкву. Оце моя думка. Но категоричними методами заборони, методами указів і так далі, це ми вже проходили. Визиває конфлікт в ситуації, якщо в такий час. Ну, дуже важко відповісти на сьогоднішній день. Кожна людина має право вибору, але, ну, не знаю, треба нам порозбиратися в усьому, мабуть. Дуже непросто, звичайно, сьогоднішній день і така ситуація. Ну, я в цих питаннях не компетентна. Кожна людина особистість і... Ні, без коментарів. Без коментарів. Так, звісно, і вже... Ну, як 8 років мінімум потрібно було це заборонити, тому що йде війна протягом більше ніж 8 років, і вже 4 місяці йде повномасштабна війна з Росією. І чому на нашій території повинна бути Московська церква? Для чого? Це не окей. Люди, Росія нас знищує, гвалтує наших жінок, вбиває наших чоловіків, дітей, а у нас має бути їхня церква? За що? Для чого? Це потрібно було знищити ще 8 років тому. Так як вони знищують нас, ми мали знищити всі їхні церкви. Все, що пов'язано з Росією і Москвою, нам не потрібно. Ну, на мою думку, це було помісно. Ну, якби зараз такий час, всі відмовляються від російського, від рашистів, від всього, що зв'язано з Росією. І я думаю, церква не виключна, адже там по історії також дуже якось це все складно виконувалось. Типу, і українська церква вийшла, московський патріархат ще там в 50-х роках не визнавав української церкви. Тому я думаю, це шанс ще раз довести навіть незалежність нашої церкви від Москви.